Дубль 2, у мене записалось аудіо. Я маю тепер мікрофон, бо я тихо говорю. Шановний Украрт, я прийшла до вас з ідеєю про нову колаборацію. На цей раз конкурсом. Конкурсом дизайну локації кімнати восьмирічної мишки, героїні нашого мультфільму «Соломія Мія». Попередній раз, як ви пам'ятаєте, як ви активно брали участь, колаборація полягала у тому, що я відібрала 8 художників з такої купи класних художників, і вони розмалювали у своєму стилі по одному кадру однієї сцени. Вийшло дуже-дуже кольорово, я так задоволена тим, що втіла на ту ідею, яку я запланувала. Результат тої колаборації лежить на Патреоні. Будь ласка, подивіться посилання в описі. І Патреон поки безкоштовний. Мені просто цікаво, чи будуть туди люди заходити. Наскільки актуально буду вести його потім і таким чином фінансувати проєкт. Коротше, в описі. Вийшло класно. На цей раз колаборація полягає у тому, що я проведу конкурс і відберу одного художника, дизайнера локацій, який допоможе мені обставити симпатичну кімнатку головної героїні. У мене є тонове рішення її кімнати, де знаходиться шафа, стіл, вікно. І я б хотіла, щоб митці спробували наповнити цей простір дитячими штучками, типу малюнків, наліпок, люмінесцентних зірочок, що ще буває у кімнаті мишки, дитинки, що було у вашій кімнаті. У мене в кімнаті є динозаври і були в дитинстві. Які елементи ви б могли привнести у її кімнату, у кімнату Соломії, щоб це показало аспекти її дитинства, щоб це виглядало натурально, і ми повірили, що це так, справді дитинка, вона жила в цій кімнаті, і далі по сюжету, ну там, цікаво буде. І от приблизне розположення головних об'єктів, з якими взаємодіють персонажі. Мені дуже важливо, щоб на місці залишилися стіл, шафа, підвіконня, тому що персонажі взаємодіють з ними. Типу, змінити анімацію під дизайн середовища я вже не зможу, це дуже велика робота. Прошу орієнтуватися на тонове рішення, але не рендерити повністю, тобто потрібен лише концепт. Можливо, такий самий чорно-білий. А головне, щоб цікаво виглядали деталі, ну і, власне, дизайн. Дедлайн конкурсу тиждень. Сьогодні 23 січня, понеділок, і, мабуть, в понеділок наступний я оголошу результати конкурсу. За винагороду я можу запропонувати $10 з бюджету цього мультфільму. А поки дуже мало грошей є, але я сподіваюся, коли буде фінансування, я продовжу співпрацю з тими, хто перемагає у цих конкурсах, колаборація з митцями, з якими я пробувала співпрацювати, і мені сподобалось. Я впевнена, що прийду саме до вас і запрошу у повний метр. Проєкт розвивається дуже-дуже швидко. Я працюю швидко і багато. Паралельно навчаюся анімації, вдосконалюю. Її коментують дуже круті люди. У мене просто чудовий досвід співпраці і з вами, і з іншими аніматорами, і ментор у мене просто вау. І от у березні дуже-дуже скоро, менше 2 місяців залишилось, я зберу все, що наробила, і покажу європейській аудиторії, можливо, ще з кимось обговорю це, можливо, когось звідти запрошу. Я дуже захоплена тим, як розвивається ця ідея, ідея цього мультфільму. Буде класний результат. Тому що я вкладаю багато сподівань на цей проєкт. Я була б дуже рада зробити його з вами, обговорювати в процесі, а потім обговорювати в кінці те, що вийшло. Мене прям переповнюють позитивні емоції, очікування.
та процесу. Коротше, мені так подобається, сподіваюся, вам теж. Будь ласка, беріть участь у цьому конкурсі. Дякую за перегляд. Слідкуйте, будь ласка, за проєктом тут в Ютубі. А більше в Твіттері буде. Там я прям викладаю чи не кожен крок. Та ексклюзивні матеріали у Патреоні. Поки безкоштовно. А надалі те, що буде спойлерити сюжет, мабуть, буде вже за платну підписку. Все, дякую.